ранку. Настя, сьогодні вирішальний день для Інтера та Севілії. Ці команди нарешті розіграють головний трофей Ліги Європи УЄФА. Для іспанців матч у Кельні буде шостим фіналом цього турніру, а от міланський Інтер вигравав його ще коли той був кубком УЄФА. Іспанці в чудовій формі, Юлен Лопетегі відмінно підвів свій клуб до вирішального поєдинку. Іспанці не програють останні 20 матчів. Дорогою до фіналу вони знищили Рому та переграли Вулверхемптон з Манчестер Юнайтед. До того ж, Севілія має багато історію. Команда 5 разів грала у фіналі і всі виграла. Інтер останні 10 років не знає смаку перемог. 2010-го міланці вигравали Лігу чемпіонів. І сьогодні перша нагода з того часу підняти чемпіонський кубок. У колоді Антоніо Конте два джокери – Ромело Лукако та Лаутаро Мартінес, які відвантажили по дублю Шахтареві у півфіналі Ліги Європи. Інтер – дуже хороша команда у всіх аспектах. У них є гравці світового рівня, тренер, який має неймовірний досвід і відмінну кар'єру. Вони можуть атакувати і водночас не давати супернику створювати моменти. Це все говорить про те, що фінал буде надзвичайно важким. Ми маємо пишатися, що вперше за 10 років вийшли у фінал, але історію пишуть переможці. Там залишиться лише той, хто виграє. Це несправедливо, але додає мотивації. І вже за два тижні вперше після тривалої паузи поновлять свої матчі національні збірні. Збірна України розпочне свій поєдинок, свій збір у середині наступного тижня. Наші перші суперники в Лізі націй – Швейцарія та Іспанія. Зі швейцарцями підопічні Шевченка зійдуться 3 вересня у Львові, а 6 у Мадриді ми зіграємо з Іспанією. Наставник піренеців Луїс Енріке досить креативно представив свій склад на ці поєдинки. В роздягальні збірної Іспанії він розвісив захисні маски, називаючи кожне прізвище гравця. Серед них є дебютант-нападник Ансу Фаті. 17-річний вундеркінд з Барселони може дебютувати в грі з Німеччиною або Україною. Ансу вже виріс до рівня збірної. Так, він поки грає небагато, але в нього чудова статистика. Лише Месі забиває в Барселоні більше голів за хвилину, ніж він. Це доводить його талант. Артем Кравець повернувся в «Динамо» Київ. Після 4 років виступів за кордоном, українець знову вдягне футболку клубу, де починав кар'єру. Останньою командою Артема був «Кайсериспор». Кілька днів тому турки оголосили, що не будуть продовжувати контракт з Кравцем, а напередодні футболіст підписав угоду з «Динамо» Київ. Кравець розпочав професійну кар'єру саме тут. За «Динамо» загалом зіграв 105 матчів. 2016-го Артем перебрався в оренду в німецький Штутгарт, згодом іспанську Гранаду, а 2,5 роки тому турецький «Кайсериспор». Нова угода з киянами розрахована на 2 роки. Я не був свободним агентом, коли «Динамо Київ» ко мені звернулася, і у мене ще був рік контракту. Я, звісно, пішов на фінансові втрати, але я не думаю, що все міряється в цьому світі все-таки фінансами. Тільки на самом деле із-за того, що це «Динамо Київ», тільки із-за того, що це мій рідний клуб, так все швидко закінчилося, так все швидко ми обо всьому договорились. Артем Кравець отримав футболку ще старого зразка, а напередодні кияни представили нове екіпірування. Домашня форма – біла з синьо-блакитними смугами, а виїзна – блакиті смуги на синьому тлі. Смуги мають нагадувати хвилі Дніпра і символізують новий етап в історії клубу. Є і цікавинка – на логотипі зі зворотнього боку напис «Київ – це ми». Уже сьогодні у першому матчі нового чемпіонату проти Олімпіка команда вийде на поле у цій формі. І сьогодні ж свій матч чемпіонату зіграє донецький «Шахтар», суперник «Коли» з Ковалівки. З трибуни дивитися гру буде Ісмаїлі. Бразилець продовжує відновлення після операції. В реабілітації гірника все йде за планом, але швидкого повернення, на жаль, чекати не варто. В течение недели-двух мы планируем перевести его на работу на поле, продолжать занятия в фитнесе. Если будет все продолжаться как сейчас по плану, то к октябрю месяцу, ноябрю, будут занятия как минимум частично в общей группе. Попри черговий спалах коронавірусу в США та Європі, організатори престижних тенісних турнірів в Цинциннаті та US Open переносити не будуть. Вже завтра стартує змагання серії Masters, які Цинциннаті перенесли до Нью-Йорка. Там же 31 серпня розпочнеться і Grand Slam US Open. Втім, ентузіазм організаторів, попри все, провести турніри не знайшов підтримки у провідних тенісистів світу. Лише 4 учасниці з першої десятки будуть у жінок. Решта вирішили не їхати через небезпеку коронавірусу. Однак, з іншого боку, численні відмови дозволили потрапити одразу до основної сітки представницям другої сотні, зокрема українкам Цуренко та Костюк.
А поки у США готуються провести найпрестижніші тенісні турніри, гірськолижні змагання в Кубку світу скасовують. До лижного сезону ще далеко, але календар вже не дорахувався трьох етапів. Цьогорічні змагання на Кубок світу точно не відбудеться у США та Канаді. Через вимоги цих країн проходити двотижневий карантин організатори скасували гірськолижні змагання в Лейк-Луїсі, Кілінгтоні та Бівер-Кріку. Етапи мали відбутися в листопаді, однак тепер повернуться в календар не раніше сезону 2021-2022 років.